Час новин на ЮА Волинь. У студії Тетяна Біскуп. Мої вітання. Засновнику кредитної спілки «Золоті Терези» суд заборонив виїзд за межі України. Як розповіла речниця прокуратури області Наталія Морахевич, чоловік з червня 2015 року ухиляється від сплати боргу одній з вкладниць у розмірі понад 16 тисяч доларів. Те, що він не повертає людині гроші, він пояснював тим, що немає жодних коштів взагалі навіть для свого існування, ніде не працює, відповідно, повернути гроші не може. Проте, через кілька років, у 2018 році, він заснував фірму з статутним капіталом у 1 мільйон гривень, але все так само продовжував боргувати жінці гроші. Втрутилися у це працівники виконавчої служби, які дізналися про створення ним товариства та почали стягувати з його заробітної плати хоча б по 300-600 гривень щомісяця у погашення цього боргу. А потім вже звернулися до суду з клопотанням, аби чоловікові заборонили виїзд за межі країни, тому що він часто виїжджає з України і може не повернутися з-за кордону. Відповідно, у людей не буде жодних надій на те, що він їм поверне борги. Чоловік не погодився з таким рішенням суду, оскаржив його в апеляційному порядку, проте апеляційний суд, слухавшись до думки прокурорів, які втрутилися у цю справу, лишив рішення суду першої інстанції в силі. І так чоловік так і не зможе виїжджати за межі України, доки не поверне боргів. Придбати електронний квиток для 2- чи 3-разової поїздки у громадському транспорті Луцька відсьогодні можна буде у терміналах, встановлених на вокзалах обласного центру, розповів Суспільному начальник управління транспорту та зв'язку міськради Володимир Степанов. У приміщенні офіс «Сітікарт» функція купівлі квитка на одноразову поїздку працює з 20 грудня, розповіла операторка Богдана та показала, як придбати такий квиток. Для приїжджих або гостей міста ми маємо право придбати квитки на 2 або 3 проїздки. Для цього ми вибираємо функцію «Купити квиток». Є, відповідно, 2 квитка за 15 гривень і 3 квитка за 20 гривень. Наприклад, вибираємо 2 квитка за 15 гривень. Нажимаємо. Сюди вставляємо кошти, оплатити і вилазить квиток. Так само, точно так само робимо, якщо на 3 квитка. На позачерговому засіданні виконкому Луцької міськради прийнято рішення про розірвання договорів на перевезення пасажирів маршрутами 24 та 26А. Про це йдеться на сайті міської ради. Проект рішення передбачає оголошення конкурсу на пасажирські перевезення на цих маршрутах. Про початок конкурсу буде оголошено згодом, сказав начальник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Володимир Степанов. Договір з попереднім перевізником розірвано. Причина – відмова встановлювати валідатори у транспортних засобах. У єдиній системі місцевих петицій зареєстровано звернення мешканців мікрорайону Вишків до Луцької міської ради, аби відновити рух маршрутного таксі номер 26А. Від 11 грудня транспортне сполучення там відсутнє. Віфлеємський вогонь передали пацієнтам і лікарям Волинського обласного госпіталю ветеранів війни. Принесли його представники Національної скаутської організації «Пласт». Передачу благодатного вогню бачили наші кореспонденти. Восьмирічна Дарина Панасюк другий рік поспіль ділиться Віфлеємським вогнем на Волині. Це дуже важливо принести Віфлеємський вогонь для цього госпіталю, для військової частини і інших різних місць. Він особливий тим, що я принесла з Віфлеєму, там, де народився Ісус Христос. Віфлеємський вогонь миру напередодні новорічно-різдвяних свят щороку в Україну передають скаути Національної організації «Пласт». Дмитро Літовчук – один із тих, хто напередодні, 18 грудня, на кордоні України з Польщею, прийняв благодатний вогонь від польських харцерів. Розповідає, до обласного госпіталю пластуни приносять вогонь вперше. Це щорічна акція, яка єднає всі народи, всі покоління,
та всіх людей. І цей вогонь піде в зону проведення ООС. І наші військовослужбовці будуть знати і будуть пам'ятати, що за них піклуються та за них знають та пам'ятають. Вперше свічку з віфлеємським вогнем одержав Анатолій Ситник. Він, дитина війни, нині лікується в госпіталі. Я не можу висказати тієї радості і тих почуттів, що я одержав, із-за того, що все-таки в нас росте покоління, яке не відходить від Бога, яке приносить світло в нашу, ну, я б сказав, вже старість. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря. Ірина Сватула, Петро Потієвський, новини на Суспільному, Луцьк. Сьогодні минає 82 роки з дня народження В'ячеслава Чорновола. З цієї нагоди у Луцьку о 12-й годині відбудеться покладання квітів до меморіальної дошки, яка розташована на вулиці В'ячеслава Чорновола, 3. Засновник Народного руху України загинув у березні 1999 року в автокатастрофі на шосе поблизу Борисполя. Наразі це уся інформація. Наступна добірка новин за півгодини. На все добре.